Ганна стоїть у черзі другий день. Намагається подати довідку. Дівчина скаржиться, вдома залишила маленьку дитину. Тому постійно їздити сюди не може. Я стою з 6:30 утра. Я приїхала, була в очереді, я вже 21-я. Люди стоять тут з 3:00 ночі. Вони приходять сюди і займають очередь. Люди, які тут, наприклад, стоять 50-ті, вони взагалі не прийдуть сьогодні. За день вони приймають 24-20 чоловік. Фахівці кажуть, паралельно до живої приймають за електронною чергою і жаліються, що про неї мало хто знає. Сидячи вдома, там чи десь там у комп'ютері на клубі у сусіда, у подруги можна подати документи на пенсію. Можна запитання, скаргу, пропозицію, а чому так, а чому в мене така пенсія, що мені потрібно для того, для цього. Не треба йти в пенсійний фонд, написав, подав документи і 10 днів і отримав відповідь. На сайті установи можна зареєструватись до електронної черги. Пан Микола скористався цією послугою та без проблем потрапив до спеціаліста. Опять же, через електронний кабінет записався в очередь на прийом. Ну, к сожалению или к счастью, не знаю, вот получилось через месяц, потому что заняты очень сильно места. Процесс простой и легкий. Электронная очередь соблюдается неукоснительно здесь, очень удобно. Никаких, то есть, приходите в назначенное время, вас инспектор принимает. Детальнішу інформацію можна отримати на сайті Пенсійного фонду України. Як зареєструватись в особистому кабінеті та записатись в онлайн-чергу, можна дізнатись в розділі «Інструкція». Поліна Бадасен, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».